24 лютий. Ранок. Смертельний сполох, крики, біль. Летять ракети понад нами. Що їм до наших дум і мрій? Жахіття, відчай, смерті подих. Невже? За що? Не може бути. Оскаженілим маргіналам крутить знов світ перевернуть. Душа завмерла, серце навпіл, чи прийде знов у світ весна? Всі медіа враз заволали. Вставайте, люди, це війна. Встань, Україна, озирнися, клич до чоп і збирай синів. За рідний дім, за рідну землю, зметемо ворогів. Плічопліч ці героїв стали на всіх фронтах і у тилу. Все зробим, щоб життя буяло і щоб розвіяти імлу. Ми, українці, нездоланні, ми йдемо з миром в цілий світ та не пробачимо ніколи сліз материнських, сліз зрі. Дороговказ наш – перемога, надія наша – правда і мир. Здолаємо всі перепони, бо лиш свобода наш у мир.